кілометрів 30 звідси, там моє село, я звідси родом, яке окуповане зараз рашистами. Тобто, навіть моє діло честі – вибити їх з цієї землі. Зброя бійця на псевдовікінг – ось цей іранський міномет. Вчора працювали по трьом цілям, всі три цілі були повністю знищені. Ну і так кожен день. Позавчора знищили БК їхні. Позивний «Вікінг» отримав ще в 2014 році у запеклих боях за Донецький аеропорт. Відтоді не знімає з грудей талісман. Ну, це клик вепра. Це ще в 2014 році мені якраз попало в груди, осколок пробив, тут застряв в ребрі. А якраз просто воно в мене тут було, тільки з цієї сторони. І воно якраз отак пройшло в область серця. Ну, не пробило. Вікінг, вчитель історії, каже, знав, що імперські апетити Москви куди більше за Донецьку і Луганську області. Тож напад на всю Україну був питанням часу. Я навіть вже готувався, я очікував, що цього буде. Єдине, що я не очікував, що вони дійдуть аж сюди. На велику війну пішов добровольцем і от уже більше 8 місяців на передовій. Мене не хотіли брати на це, після поранення, після контузії, не хотіли брати. Я то говорю, хоч куди-небудь візьміть, а то я попав в ТРО. Із побратимами відбивали Малинівку, що на Пологівщині. Наступали на Новозлатопіль. Для швидшої перемоги просить одне – більше зброї. Мін і мінометів. Все залежить від того, наскільки нам будуть постачати доброї, гарної, якісної зброї. Люди готові, люди чекають тільки цього всього і все, більше нічого не треба.